Основна мета фестивалю «Прем'єр-фест 2012» – популяризація української пісні, написаної молодими авторами та пошук нових виконавців. У конкурсі можуть взяти участь як аматори, так і професіонали. Вік учасників не обмежується. Цікавляться багато, заявок поки що не поступало, я вам не скажу, який це буде по жанру. Хтось вважає, що це для нього високо, хтось вважає, що це для нього низько. А я вважаю, що саме основне – дати політ пісні. На фестивалі конкурсі «Прем'єр-фест 2012» учасники виконують лише прем'єрні пісні. Я вважав за велику честь, щоб саме в Тернополі прозвучала та чи інша пісня вперше. А далі вона вже бачила свій світ в різних фестивалях, в різноманітних конкурсах. Претендентів не обмежуватимуть у жанрах. Це може бути авторська пісня, акапельна або ж у стилі поп, рок чи реп. Учасник повинен подати заявку, ознайомитись з положенням, пройти реєстрацію, дати якісь автобіографічні і творчі досягнення, тому що створюються фільми, створюються відеозаписи цих фестивалів. Журі фестивалю конкурсу «Прем'єр-фест 2012» оцінюватиме відповідність тексту та музичного накладу, самобутність автора, особливість подачі матеріалу, майстерність та сценічність виконавця, оригінальність аранжування. Також звертатимуть увагу й на інші критерії. Переможець конкурсу отримує 5 тисяч гривень, за друге місце – 3 тисячі гривень, за третє місце – 2 тисячі гривень. Передбачені інші призи. Заявку на участь у фестивалі конкурсі можна подати до 30 листопада. Фестиваль буде в українському у домі «Перемога» та складатиметься з 4 етапів. Завершиться прем'єр-фест 2012 23 грудня гала-концертом.